Готель «Поділля» хочуть забрати у профспілок. Рішення про передачу комплексу у державну власність прийняв Рівненський апеляційний господарський суд. Наразі керівництво «Поділля» збирається його оскаржувати. Загалом судова тяганина довкола комплексу в центрі міста триває вже 3 роки. Готель «Поділля» – власність держави. Таке рішення прийняв Рівненський апеляційний господарський суд, задовільнивши скаргу обласної та Генеральної прокуратур. Повідомлення про це на своєму офіційному сайті розмістила прокуратура області. Постановою Рівненського апеляційного господарського суду за державою в особі Фонду державного майна визнано право власності на туристичний комплекс «Поділля». Тепер вже колишні власники «Поділля» розводять руками. Такі дії називають звичайним рейдерством. Запевняють, комплекс завжди належав профспілкам. І жодної копійки на його ремонт чи будівництво з казни не витрачали. Сьогодні к нам приходять і кажуть, віддайте державі. Державі воно ніколи не належало. Немає ні одного документа, який підтверджує, що це було державним. Готель збудували у 1972 році за гроші обласної ради по туризму та екскурсіям. Ділянку під нього виділила тодішня влада. У 1998 році приватизували і передали у власність ПАТ «Вінниця Турист». Представники останнього кажуть, за останні 20 років на реконструкцію комплексу витратили більше 12 мільйонів гривень. Можна порівняти ситуацію, коли ти побудував хату, прожив в ній 40 з лишнім років, а потім приходить дядько і кажуть, це не твоя хата, її треба віддати. Балансова вартість «Поділля» сьогодні 5 мільйонів гривень, ринкова – у рази більша. Тож причина проблем, кажуть в готелі, очевидна. Виникла така ситуація, що в нас в країні до влади прийшли люди, які почали активно займатися тим, що привласнювати чужу власність. Ну, це режим, будемо казати правду, Януковича. Вони по всіх регіонах, не тільки в Вінниці, поновили ці всі справи і почали забирати профспілкову власність. В оприлюдненому прокуратурою релізі вказують і підстави, на які спирався суд, приймаючи рішення. Прокуратурою доведено, що рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради про передачу прав власності на приміщення даного комплексу загальною площею понад 6 тисяч квадратних метрів одному з приватних підприємств суперечить чинному законодавству. Міська рада не передавала майно профспілок, воно просто оформило документи цим профспілкам. І незважаючи на те, що це 98 рік, попроходили всі терміни позовної давності, суд поприймав рішення, оскільки це все робилося під тиском. Сидіти, склавши руки, власники комплексу не збираються. Кажуть, як не боротись, дуже скоро його знову приватизують та продадуть задешево, оскільки в Україні немає жодного державного готелю. А от Вінниця Туристу у разі відчуження майна доведеться сплатити ще й 1 мільйон гривень ПДВ. Це по всій Україні такі ситуації відбулися. На жаль, прокуратура використовувалася саме як інструмент для того, щоб відібрати майно у профспілок і передати, і потім різними механізмами передати вже до лав сім'ї. Тепер у Поділлі готують касаційну скаргу, а ще збирають 50 тисяч гривень на оплату послуг Вищого господарського суду. Кажуть, за потреби звертатимуться і до міжнародних інстанцій.